завдяки ковіду цей сезон має доволі гарний вигляд. Нема великої кількості довжелезних аніме для перегляду, але це також значить, що у мене буде час переглянути деякі старі, подивитися деякі нові і... Ох, тільки б це бісове літо закінчилося якомога швидше. Доволі складно працювати, як зазвичай, коли плюс 40 за Цельсієм або 104 за Фаренгейтом. А коли ще схоже всі навколо тебе за один день від вбивства себе або когось іншого, ну, скажімо так, це також не допомагає. Я природилася в Отеме Гейм у ролі лиходійки. Усі рути ведуть до погибелі. Рути. Це 12-й серійне, романтичне, потрапляцьке, членобуклувальне, гаремне аніме, створене студією Silverlink, що розповідає нам про розбещену шибеницю, яка вдарилась головою так сильно, що пригадала попереднє життя, а також ким вона є і що з нею трапиться. Бо вона в світі гри, яку дуже полюбляла грати. Через те, що, чесно кажучи, нічого хорошого з нею не станеться, вона вирішила зробити все, що в її силах, аби оминути свою долю, і під цим я маю на увазі, що вона несвідомо закохує всіх у себе, включно з головною героїнею гри. Але вона цього не усвідомлює, бо дуже дурна. Буду чесним, я ніколи не думав, що воно мені аж так сподобається. Не тільки назва довга та огидна, але також це потрапляцтво, що на перший погляд видається доволі лінивим. Проте я був приємно здивований. Персонажі, особливо головна героїня, найсильніший елемент шоу. Чи якщо бути точнішим, це здебільшого єдина причина, чому ви взагалі дивитиметесь це аніме. Самі розумієте. Гаремник. Взаємодії між персонажами розумно та послідовно прописані. Кожен персонаж приємний і запам'ятовується, не перегинає палицю з криками, однак я більш ніж певен, це заслуга акторів озвучення, а не тих, хто писав діалоги. Гадаю, моєю найбільшою скаргою буде те, що раще двічі шоу не мов сприймало свою аудиторію за повних і безнадійних відморозків. Але це не те, чого ви не могли б побачити в інших аніме. І я вважаю, що це побічний ефект того, що вони адаптували сюжет лайт-новели. Графоній непоганий, але не такий вже й хороший, що добре зауважте. Він виконує свою роботу і на нього приємно дивитись, особливо за стилі кадри, що були зроблені в трішки відмінному стилі від перших кількох серій. Музика не занадто запам'ятовується, але оскільки я не можу сказати нічого погано про неї, то вона також виконує свою роботу. Гадаю, найчастіше люди захочуть оминути це шоу через те, що воно здебільшого не є чимось особливим. Воно фактично менш сміховине і менш бойовита Коносуба, що дещо, чого я особисто хотів, але я розумію, чому люди можуть знудитись під час перегляду цього аніме, адже враження від нього буквально залежатимуть від вашої терпимості до головної героїні та витівок решт. І так, світ навколо них, чесно кажучи, посередній і трішки нудний. Існування магії – це в найкращому разі сюжетне приладдя, і в найгіршому разі приладдя, що не зарабно зроблене. Закінчення видається трішки поспішним, і в мене є велика підозра, що це був зумисний вибір. Практично кажучи, єдиною унікальною річчю в цьому шоу, якщо бути дуже нудним та педантичним, є те, що це один із рідкісних прикладів бісексуального гаремного аніме. Гарно зробленого, звісно. Та, як у випадку смаженого м'яса, що є смачним, а що є харчовим отруєнням, залежить виключно від власного погляду.